Єдність у різноманітті. Як нам згуртувати поліетнічні спільноти на прикладі Закарпаття? Таку актуальну тему обговорили у музеї архітектури та побуту в Ужгороді. В одному невеличкому регіоні, небагатому регіоні, мирно мешкали і мешкають люди різних національностей, релігій. І тут великих конфліктів ніколи не було. Але з іншого боку є, як на нашу думку, проблема, як цим людям не просто співіснувати разом, а як їм взаємодіяти і творити щось нове, нарощувати, ставати багатшими в тому числі, так і багатшими культурно пізнавати один одного. Як не просто мирно співжити, так, а як взаємодіяти, щоб був справді культурний діалог. До відкритої дискусії залучили представників нацменшин краю, експертів, депутатів і представників влади різних рівнів. Говорили про те, як сформувати поліетнічно-мульткультурну політичну націю в Україні. Окремо зупинилися на ситуації з правами етнічних громад у Закарпатті. Ніяких побутових і місцевих питань між представниками етнонаціональних спільнот, будь то угорці, будь то румуни, будь то словаки, будь то німці, немає. Звичайно, існують декілька таких питань, які змусили, і як наслідок чого угорська національна меншина, вона візгуртована зараз і відстоює свої права. Відстоює свої права на використання своєї рідної мови у всьому процесі свого навчання, і як відстоює свої права бути повноцінними членами суспільства, як державотворчої нації української нашого народу. Рівень етнічної терпимості та толерантності у Закарпатті – ще одне з питань, охоплених дискусією. Також підняли проблему недостатньої уваги з боку влади, як державної, так і регіональної до ромської громади. Мова про освіту, культуру, соціалізацію тощо. Культура ромів – це не про те, про що говорять сьогодні в медійній площадці, коли, знаєте, мова ворожнеча присутня і так далі. Це все ж таки про ті гарні речі, про які ми повинні говорити. І тому толерантність, культура, я би не хотів сказати, що вона є в такому кризовому становищі. Але ми повинні говорити, що все рівно відбуваються дискримінаційні моменти, все рівно соціальні стандарти, вони неправильні, вони сьогодні не до кінця обговорюються в суспільстві. Торкнулися інструментів згуртованості поліетнічних спільнот, механізму на державному рівні та вдосконалення законодавства України у сфері прав нацменшин. Посилити те, що ми маємо, а не загострювати це як проблему. І деколи ми бачимо великі такі інформаційні намагання показати Закарпаття як якийсь там край сепаратизму. Мені видається, що це абсолютно безпідставне твердження. Ті проблеми, які десь видаються зараз на поверхню, так? То це ті проблеми, які, наприклад, ми мали і в Криму, де держава не допрацьовувала. І тому сьогодні ми би мали винести вже всі уроки з складних, скажімо, з складної нашої історії і максимально впорядкувати те, що ми не доробили. Мета заходу – не тільки обговорити проблеми нацменшин краю, а й бути почутими представниками державної влади, аби позиції етнічних громад врахували при законотворенні.